Вітаємо, друзі! Ми на каналі CDT Live. Сьогодні ми будемо проводити опитування, на які гуртки прямують діти. Привіт! Який гурток ти відвідуєш? Привіт! Я відвідую гурток англійської мови Happy English. На гурток журналістики. Я відвідую школу моделей і стиль. Гурток Байт. Привіт! На який гурток ви йдете? Ми йдемо в зразкову вокальну студію. Браво! Зразкову вокальну студію «Гармонія». Кулінарія «Смак». Привіт! Судомодельний гурток «Флагман». Спортивних танців «Санрайз». Відвідуємо театр «Танці квіти». Я відвідую музичний дитячий театр «Ліра». Привіт! Я відвідую художню студію «Вернісаж». Колектив «Ірбіс». Танці «Анфас». Студія «Нонстоп». Я йду на балетну студію «Балеро». Веселе тісто. На який гурток ви ходите? Ми йдемо на гурток «Народний художній колектив» ансамблю народного танцю. Веселка. Дякую, бувайте. Бувайте. Зайнятися у вільний від уроків час? Мрієш знайти нових друзів та брати участь у конкурсах? Тоді тобі до Центру дитячої та юнацької творчості.